Ірина Драгущак із позивним «Ластівка» воює в артилерії 2-го стрілецького батальйону 67-ї окремої механізованої бригади добровольчого українського корпусу. До Тернополя приїхала у відпустку. Осіння відпустка така більш домашня, тому хочеться бути з рідними, з подругами. І взагалі раніше ми постійно ходили на всі нові вистави, які є в драматичному театрі, тому я вже мріяла купити собі гарний цивільний одяг новий і піти з подругами в театр. Тому ми плануємо це здійснити. Тепер бачу, є ще й нова вистава така. Така, думаю, щоб пороздумувати. Ісус, син Бога живого, називається. Тому я планую піти на цю виставу. У перші дні повномасштабної війни Ірина волонтерила, а в серпні минулого року вирішила мобілізуватися. Спочатку займалася логістикою в підрозділі, згодом – морально-психологічним забезпеченням, а потім пішла в артилерію. Долучилася до артилерійського підрозділу, який очолив «Зелений» Роман Безкостий, так, мій побратим і давній друг, і вирішила все ж залишитися в артилерії. Спочатку Ірина була навідником гаубиці, зараз коригує вогонь артилерії. Є монітори, є планшет з кропивою, і я дивлюся, куди влучає наш снаряд, бачу, куди потрібно, і даю коригування якраз СОБу або командиру гармати, і тоді навідник вносить ці коригування, і ми робимо новий постріл. Тобто, кажу, там бачу по дальності, які снаряди, які взриваки, бо там від цього всього змінюється, скажімо так, точність стрільби. В одному підрозділі з Іриною воює її батько. Був такий трохи виклик для мене, тому що мені було незвично бачити тата, скажімо так, серед своїх побратимів. Татом стало більше тем для розмов, оскільки ми знаємо однакових людей, з ким ми там, так, наші побратими – це одні й ті самі люди. Плюс, ну, знаємо контекст суто нашої спеціальності військової. Зараз бійці 67-ї бригади боронять Україну на Лиманському напрямку. Якраз той день, коли я їхала до Тернополя, були дуже важкі такі бої, тому що штурмували, і їм вдалося відбити позицію одну, і наші знову ж таки відбили її назад. Тобто це такі, насправді, досить непроста річ, щоб за декілька годин отака переміна відбулася. Тобто, що спершу зайшли окупанти, так, потім наші відбили позицію. Це непросто. Ну, важко. Зараз на всьому східному напрямку йдуть бої, і в Авдіївці, і на Куп'янську, і, відповідно, в стороні Лиману. На фронті, каже Ластівка, допомагає віра в Бога. Божа любов, яку я відчуваю, вона допомагає мені бути радісною, навіть в якихось дуже важких обставинах. Можна цією радістю ділитися, так, підтримувати інших на дусі. Я думаю, що християни якраз мають таку місію співпереживати і далі йти, так? Тобто, і відновлювати свої сили, духовні сили, душевні сили. Це дуже важливо, і завдяки молитві, літургії, дякувати Богу, я маю можливість брати участь в літургії. Я поповнюю свій такий душевний, духовний ресурс і маю змогу бути собою, залишатися собою. Тому це мене тримає. Коли має вільну хвилину, розповідає Ірина, читає книги, а також веде соцмережі. Там розповідає про те, що її турбує, ділиться роздумами на соціально важливі теми, а також згадує побратимів, які загинули в боях за Україну. Я дуже хочу, щоб ця втрата щось змінювала для мене. Взагалі, є така, не знаю, потужне бажання, щоб воно змінювало щось і в світі, і в Україні, так, що це не просто так, не може бути просто так. Тобто, якщо вже гине такої ваги людина, а зазвичай в нас дуже потужні люди загинули, там, мої побратими чи наш командир, який зараз в нас на шевронах в імені нашого батальйону «Хамер», так, Тарас Бабанич, то, ну, такої ваги людина, якщо вона гине, то це мусить бути за щось дуже велике. І, ну, ми зобов'язані, щоб це велике здійснилось. Так? Тобто за те, щоб жила українська нація на своїй землі, була українська держава. І виходить, що я відчуваю таке зобов'язання, щоб ми це зробили. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Не знаю, в Тернополі принаймні такого дисонансу я не відчуваю.